27 грудня 2012 року на навчальному пункті навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області відбувся черговий 12-й випуск слухачів. 29 новоспечених фахівців пожежно-рятувальної служби упродовж 4 місяців навчалися за направленнями відповідно до державного стандарту професійно-технічної освіти. До курсу входила теоретична практична підготовка та виробничо-практична, яку вони проходили безпосередньо у підрозділах. По завершенню навчання рятувальники отримали свідоцтво про закінчення курсу первинної підготовки з отриманням робітничої професії пожежного рятувальника, а також своє перше спеціальне звання та погони молодшого начальницького складу. У цей день в урочистій обстановці лунали слова присяги працівника служби цивільного захисту. Кращих випускників нагородили грамотами та подяками. Із закінченням курсів рятувальників привітав начальник територіального управління МНС у Тернопільській області генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий. Він побажав їм гідно і мужньо виконувати свої обов'язки. А день, коли вони одягнули погони, визнав першим їхнім подвигом, зазначивши, що вони обрали для себе почесний, але далеко не простий життєвий шлях. До слова, навчальний пункт навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області з початку свого заснування провів навчання за програмою первинної профпідготовки близько 350 кандидатів на службу в підрозділах МНС. 27 грудня у територіальному управлінні МНС підвели підсумки службової діяльності за грудень 2012 року. Керував нарадою начальник територіального управління МНС в області генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий. У ній взяли участь керівники служб територіального управління та начальники служб цивільного захисту області. Основним питанням, яке виносилось на порядок денний, був аналіз стану реагування підрозділів територіального управління при ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природнього характеру, спричиненої сніговими заметами. Також на нараді розглядали ряд питань, які стосувалися службової діяльності, матеріально-технічного забезпечення та стану психологічного клімату у пожежно-рятувальних підрозділах. Підбиваючи підсумки, очільник пожежно-рятувальної служби області довів до присутніх указ президента України Віктора Януковича від 24 грудня 2012 року номер 726/2012 про реорганізацію Міністерства надзвичайних ситуацій та Державної інспекції техногенної безпеки України у Державну службу надзвичайних ситуацій та окреслив основні актуальні питання діяльності новоствореної служби. На завершення наради він подякував усьому особовому складу територіального управління та підпорядкованих підрозділів за високий професіоналізм та сумлінне виконання своїх службових обов'язків. Відповідно до доручення віце-прем'єр-міністра України, у Тернопільській області з 29 грудня розпочали роботу соціальні патрулі. До їх складу увійшли співробітники обласної державної служби України з надзвичайних ситуацій, представники соціальних служб, міліції та медичні працівники. Робота соціальних патрулів щодо попередження загибелі людей від переохолодження виконується шляхом патрулювання автовокзалів, залізничних вокзалів, майданів, парків та інших територій з найбільшою ймовірністю перебування людей, які можуть потребувати допомоги. Соціальний патруль працює і за викликом при отриманні інформації про громадян, яким необхідна допомога. В залежності від ситуації доставляють потерпілих до найближчого пункту обігріву або лікувального закладу. Загалом в області діє 29 соціальних патрулів, з них 3 у Тернополі.